У київських водоймах із кожним роком з'являється все більше екзотичних мешканців. На початку літа в озері на Сокорках науковці зловили майже 30 сонячних окунів. Вони прибули з Північної Америки. Також трапляються медузи і кольчужні суми з Амазонки. Про причини появи нових жителів в київських озерах та річках дивіться в нашому сюжеті. В останні роки у соцмережах кияни все частіше діляться інформацією про незвичних жителів місцевих водойм. Рибалки здебільшого розповідають про сонячного окуня – прибульця з Північної Америки, який загрожує аборигенам наших озер та річок. Його називають інвазійним видом риб. У нас дійсно є нові види. Так? До речі, нові види потрібно було б розділяти на інвазійні так, та інтродуценти. Інвазійні – це ті, які самостійно або з якоїсь причини заселились. Інтродуценти – це ті, які людина заселила своїми силами. Тобто у нас дійсно є велика кількість риб, не притаманних для нашого регіону. Наприклад, ті ж самі рослиноїдні риби коропові азіатського комплексу. Це білий строкатий товстолоб, білий амур, також там чорний амур, які возились в Україну в 70-х роках для того, щоб проводити біологічну меліорацію. Науковці вважають, що збільшення інвазійних риб загрожує місцевій екосистемі. Зокрема, мова йде про сонячного окуня і залізоподібну рибу. Чужорідні види можуть знищувати біорізноманіття, тобто вони можуть або виїдати кормову базу, або самі їсти ті види риб, які інші, якщо це хижаки, відповідно, залишаться тільки вони, тобто втрачається біорізноманіття, це погано для екосистеми. Те ж саме стосується і нових видів медуз. Відження, що вони зустрічалися на нашій території ще з 80-х років, вона не стільки навіть медуза, вона відрізняється якийсь вид, а це якийсь мікроорганізм, який живе в двох видах, по-моєму, до 27 градусів чи до 26, він існує у вигляді поліпа, тобто він просто на камені сидить, а при збільшенні температури він перетворюється на медузу і починає існувати у вигляді медузи. Тому це не класична медуза, це окремий вид. Окремий від нього є окрема назва. Причини появи чужоземців у наших водоймах можуть бути різними. Науковці говорять і про поширення водяного горіха, що адаптує під себе довкілля. Зокрема, розмножуючись у воді, він зменшує проточність річки, а отже замулює її. Відповідно, у такому місці з'являються нові популяції мешканців. Також окремої уваги заслуговують і безвідповідальні любителі акваріумних рибок, що інколи викидають їх у річки. Я в житті ще такого не ловив великого. Це я вам скажу, так є. Екологи наголошують, якщо вам вдалося спіймати екзотичну рибу, не варто її відпускати назад у воду. Лише зменшення популяції небажаних гостей у наших водоймах зможе відновити рибовідтворення місцевої фауни. Наталія Чинталян, Олександр Хан. Новини. Правда тут.